Підприємство «Тавріапромсервіс», яке виготовляє технологічне обладнання для харчової промисловості, вже 15 років демонструє високу якість. Як сьогодні працює підприємство, цікавилися наші журналісти. Саме першочерговим завданням на підприємстві «Тавріапромсервіс» вважають якість і новітні технології, які визначають як стабільну діяльність, так і розвиток підприємства. Тож і не випадково, що сьогодні співпрацюють із передовими підприємствами не лише України, а й світу. Підприємство займається виробництвом технологічного обладнання для різних видів діяльності. Це упаковка і процесинг. Ми предоставляємо продукт європейського качества по українській ціні. І тому нам легко конкурувати, виграти тендера, по крайней мере, на території України з європейськими представителями. На підприємстві «Тавріапромсервіс» зазначають, все обладнання виготовляють лише за індивідуальним замовленням, з урахуванням усіх вимог та побажань, працюючи за міжнародним сертифікатом якості ISO 9001. Комплектуючі на наше обладнання, яке ми производимо, ми в основному закупаємо в Європі. Це такі производители, як Festo, Комоца, ну і так далее. Очень много производителей, которые мы из Италии, из Испании сотрудничаем, и с Англией, и с Германией, то есть много комплектующих, которые закупаем там. Наше оборудование полностью автоматизировано, то есть не требуется постоянного присутствия людей, которые там бы что-то делали на этом оборудовании. У нас оборудование нажал кнопку «Запустил», и оно пошло в работу. За період своєї діяльності компанію «Тавріапромсервіс» поставлено і успішно експлуатується понад 500 одиниць технологічного, пакувального і допоміжного обладнання. Декілька років херсонське підприємство перемагає у конкурсі «100 кращих товарів України».